Військові РФ штурмують Кам'янське. Уряд виділив додаткові гроші на зведення фортифікацій. Окупанти засудили працівника Запорізької АЕС. Про це та інше у підсумках Суспільного. Окупанти розпочали штурмові дії в селі Кам'янське Васильівського району. За словом речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука, раніше тут ворог застосовував лише ДРГ. Також військові РФ просунулись в районі села Левадне, що на межі Запорізької та Донецької областей, каже Сергій Братчук. Один багатоквартирний будинок зруйнований частково, ще 5 приватних – повністю. Також пошкоджено 162 багатоповерхівки, 906 приватних будинків та 61 нежитлове приміщення. Такі наслідки ворожих обстрілів Запоріжжя КАБами. Про це повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. Нагадаю, обстрілювати місто керованими авіабомбами росіяни почали з 22 вересня. Для захисту Запоріжжя від російських КАБів необхідно посилити протиповітряну оборону. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, місто розраховує на підтримку міжнародних партнерів. Зокрема, потребує більше ППО, більше «Петріот» і F-16. Кабмін перерозподілив понад 148 мільйонів гривень на будівництво фортифікаційних споруд у Запорізькій області. Про це повідомив постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Зазначається, що кошти, які раніше виділили обласним адміністраціям Кіровоградської, Хмельницької та Миколаївської областей, перерозподілили на будівництво фортифікаційних споруд на Запоріжжі. 13 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Росіяни засудили працівника Запорізької АЕС Сергія Коржа. Про це повідомили в Генпрокуратурі РФ. Зазначається, що його затримали за підозрою у нібито шпіонажі на користь України. Буцімто чоловік збирав та передавав дані про місця дислокації, техніки та особового складу підрозділів РФ. Нині місце перебування Сергія Коржа та його стан невідомі. Відтепер українці можуть подавати заявки на компенсацію через інтернет-портал «Дія». Нововведення розраховане на тих, хто не зміг скористатися послугою через мобільний застосунок. Зокрема, і громадян без ідентифікаційного коду. Про це повідомлено в телеграм-каналі Запорізької міськради. У Запоріжжі відкрили перший сервісний центр МВС в укритті. Він працюватиме і під час повітряних тривог. Як повідомив начальник головного сервісного центру МВС Микола Рудик, містяни зможуть скористатись всіма послугами, отримати водійське посвідчення, зареєструвати чи перереєструвати транспортний засіб та скласти іспит. У Запорізькій області розпочали будівництво 9-ї підземної школи. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, навчальний заклад зводять на території одного з ліцеїв у Запоріжжі. Він розрахований на 1000 людей у 2 зміни. Основні роботи по 8 іншим підземним школам мають закінчити цього року. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.